продовжуємо наше засідання. Лічильна комісія нас підготувала протокол за вулиці. Ми маємо зараз заслухати протоколи і прийняти по ним рішення, проголосувати. Протокол номер 1 від 25 вересня 2024 року. Всі члени комісії присутні 3, Дідківський, Карпинніков, Богданюк. Порядок денний про обрання голови лічильної комісії, так про обрання секретаря лічильної комісії. Перше, слухали про обрання голови лічильної комісії. Ви вирішили голову лічильної комісії обрати депутата Дідківського Юрія Володимировича. Друге, про обрання секретаря лічильної комісії. Вирішили секретаря лічильної комісії обрати депутата Карабінікову Юлію Олексіївну. Якщо нема зауважень, прошу проголосувати дане рішення. Розтвердження протоколу. Так, розтвердження протоколу. Протоколу номер 1 лічильної комісії. 22 за, рішення прийнято. Протокол номер 2 від 25 вересня 2024 року. Все членів комісії 3, присутні 3. Порядок денний про затвердження форми бюлетені для проведення таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Друге, про визначення місця для таємного голосування. Перше, слухали про форму бюлетені для проведення таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Вирішили затвердити форму бюлетеня для проведення таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Виготовити бюлетені для таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича в кількості 27 штук. Друге, слухали про визначення місця для таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Вирішили визначити місцем для проведення таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича, кабінет першого заступника міського голови. Ось там знаходиться. Опечатану скриньку розмістити на видному місці у залі засідання. Де бюлетень брати кого? Бюлетень в лічильній комісії підрозділ. Нема запитань, пропозиції, прошу проголосувати даний проект. Немає печаті, бюлетені у нас просто підписані членами комісії, про що складено акт, зафіксовано, що печать ЕРБО відсутня, нам не надана, тому бюлетені будуть без печаті. Головуючому першому. Thank you.
Не можемо вас тиснути.
получать аттестацию из училища. Я просто порахував кількість загальну. Thank you.
Маски, Простишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. Слухали про результати таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича. До бюлетені для таємного голосування за дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича був внесений наступний текст. Припинити дострокове повноваження Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича за, проти, утримались. Присутні на сесії 22 депутати. Отримало бюлетенів 23 депутати. Я вам поясню, чому. Проголосувало 22 депутати. За результатами таємного голосування за припинення дострокового повноваження Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича 22 депутати. Проти припинення дострокового повноваження Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича 0 депутатів. Утрималось 0, недійсних 0, не брали в голосуванні, недійсний 1, не брали в голосуванні 0. Вирішили вважати прийнятим рішення про дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана. Маємо прочитати даний протокол номер 3. Закладено. Дякую. Власне, уточнення протоколу отримано 22. Отримали 22. Те, що він визнаний недійсний, це кількість депутатів не добавляє. 100%. Я зазначив, що отримано бюлетені 23, а депутати. Просто наговорився, що отримав 23 депутати. 22. Отримав 23 бюлетені. 23 бюлетені. Дякую. Шановні колеги, будемо голосувати про затвердження протоколу номер 3 рішення комісії, які ми що на заслугу. Прошу голосувати. Рада вирішила, перше, затвердити протоколи засідань лічильної комісії від 25 вересня 2024 року номер 123, які будуть додатком до відповідного рішення. Друге, достроково припинити повноваження міського голови Кохана Івана Михайловича. Третє, уповноважити першого заступника міського голови Дейчука Руслана Станіславовича видати розпорядження про звільнення Кохана Івана Михайловича із займаної посади міського голови в порядку, встановленому законодавством України. Четверте, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, місцевого самоврядування та запобігання корупції. Підписує головуючий на пленарному засіданні Ради Євген Тетяв. Прошу ставити на голосування. Запитань немає, проблем. Прошу ставити на голосування та прошу підтримати. Oh.
додаткове припинення повноважень секретаря Рестишевської міської ради за щоквати імені Анатолійовича. Затвердженим рішенням 4-ї позачергової сесії 8-го скликання 2-го пленарного засідання від 29 грудня 2020 року номер 19 за поданням депутатів Коростишівської міської ради, враховуючи, що секретаря Коростишівської міської ради Защіпаса Євгенія Вікторовича включено в вибачте, будь ласка, перехвилювалася. Враховуючи, що секретаря Коростишівської міської ради Защіпаса Євгенія Анатолійовича включено в єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, також враховуючи постійну бездіяльність секретаря Коростишівської міської ради Защіпаса Євгенія Анатолійовича в частині невиконання наданих йому повноважень, порушенням ним пункту 4 та 7 частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, що робить неможливим подальше виконання ним своїх обов'язків, передбачених статтею 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, та враховуючи, далі йде знову такі результати таємного голосування і відповідний висновок спільного засідання постійної комісії міської ради. Вирішальну частину мною буде оголошено за результатами таємного голосування. Дякую. Запитання ще будуть? Немає. Нам для прийняття відповідного рішення також треба обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? Прошу залишити той самий склад лічильної комісії і включити лічильну комісію Дідківської, Карабєнікової, Мартинівки. Дякую. Якщо пропозицій не буде, прошу поставити на голосування дану пропозицію обрання лічильної комісії Дідківської, Карабєнікової, Мартинівки. Прошу голосувати.